Шановні українці, сьогодні наша конституція святкує свій день народження: 26 років демократичній і люденоцентричній Конституції України. Це одна з важливих частин нашої ідентичності, це дзеркало кожного українця. Я вітаю наших справжніх захисників Конституції, наших воїнів та всіх українців, які власними силами, мужністю та ресурсами зберегли нашу державу. Ця війна за все те, що робить нас українцями, за наш спосіб життя, за тих, кого ми любимо, за свободу, прапор, гімн та конституцію. Розповім про головне, я взяв за правило виходити на брифінги тільки тоді, коли вже можу розказати про конкретні напрацювання та реалізовані кроки по цілому комплексу питань. Вчора завершився самет Великої Сімки. Війна в Україні була центральним питанням порядку денного. Безпрецедентна заява сімки на підтримку України свідчить про дві речі. Перша, учасники саміту мають чітке бачення зв'язку між війною в Україні та кризовими явищами в інших регіонах планети. Друга: демократичний світ докладає та надалі докладатиме максимум зусиль. Аби підтримати Україну, покарати Росію за агресію та мінімізувати глобальні наслідки цієї війни. Отже, ключові тези документу цього маніфесту світового лідерства: такі. Велика сімка буде надавати фінансову, гуманітарну, військову та дипломатичну підтримку Україні стільки, скільки буде потрібно. Учасниці сімки вимагають щоб Росія негайно та без умов припинила всі бойові дії і вивела війська з усієї території України в межах її міжнародно визнаних кордонів. Рішення щодо майбутнього мирного врегулювання мають лишатись цілком і повністю на розгляд України. Країни сімки будуть підтримувати та посилювати санкційний тиск на Росію. Країни сімки підтримують міжнародний план відбудови України та програму її реконструкції. І нарешті, останній пункт, на якому я хочу зупинитися, окремо країни-Сімки готові долучитись до створення системи постійних безпекових гарантій для України, посилення її стійкості та запобігання спробам повторної агресії з боку Росії. Зазначу саме те, коло питань, над яким працюватиме консультаційна група під нашим спільним керівництвом з паном Расмусеном Колишнім генеральним секретарем НАТО, до речі, 1 липня він має відвідати Київ, щоб запустити роботу групи і представити її перших учасників. Наголошую, Україні потрібні не запевнення, а відповідним чином ратифіковані гарантії безпеки. Це комплекс заходів, який насамперед передбачає забезпечення обороноздатності і відновлення військово-технічного потенціалу України. Максимальну інтеграцію України в міжнародні політичні та економічні формати, тривалі та ефективні санкції проти Росії, які унеможливують відновлення її військової потуги для нової спроби агресії. Як продемонстрував саміт цінки, провідні уряди світу розуміють, що ці заходи необхідні для забезпечення стійкого миру. Я вже двічі згадував про санкції. Тож дещо докладніше зупинюся на них. Не буду вас засипати деталями, їх дуже багато, тому тільки в загальних рисах. Санкційна група, співкоординаторами якої є посол Майкл Макфол і я, продовжує ефективно працювати. Минулого тижня ми презентували новий документ, детальні пропозиції щодо фінансових санкцій проти Росії, які, на нашу думку, потрібно впроваджувати якнайшвидше. Група працює нон-стоп. і я можу вам сказати, що вже 50% їх рекомендацій, представлених у квітні, наші міжнародні партнери, врахували в прийнятих санкціях. Як ви знаєте, шостий пакет санкцій ЄС було узгоджено і погоджено. Він сильно скорочує доступ російської нафти на європейські ринки. Тепер триває робота над сьомим пакетом. Він зосередиться на розширенні індивідуальних санкцій і газовому експорті. Між тим, перекриття транзиту санкційних вантажів територію ЄС до Калінінградської області є наслідком дії тільки четвертого пакету. Це щоб ви розуміли динаміку. А поки обговорюються механізми реалізації заборони імпорту золота з Росії. Відомо, що це друга стаття її прибутків після енергоносіїв. Також фіналізується ідея запровадження прайскепу, тобто обмеження ціни на російську нафту. Сполучені Штати Америки тим часом підвищили ставку мита на низку російських товарів, імпорт яких раніше не був заборонений санкціями до 35%. Канада також оголосила про запровадження додаткових санкцій проти фізичних і юридичних осіб, пов'язаних з оборонним сектором Росії та Білорусі. Українські збройні сили отримують дедалі сучасніші зразки озброєнь, а ракетні обстріли наших міст переконали союзників у необхідності передати Україні ефективні засоби протиракетної оборони. Аби покращити координацію забезпечення української армії разом з іноземними союзниками, військово-політичне керівництво України створює стратегічну групу. До групи увійдуть представники генштабу збройних сил та Міністерства оборони України, а також представники військових штабів Сполучених Штатів, Великої Британії та інших ключових країн-партнерів. Перед нами щодня стоїть багато складних організаційних, логістичних, технологічних та інших проблем. Тому за ініціативи Офісу президента України також розпочав роботу координаційний центр забезпечення сил оборони України. Він є ключовою ланкою системи отримання безпекової допомоги. Тому можу зазначити, що наша з головнокомандувачем ЗСУ Валерієм Залужним постійна комунікація з радником національної безпеки президента Сполучених Штатів Джейком Саліваном та головою об'єднаного комітету начальників штабів Майклом Мілі дає свої результати. Україна таким чином упевнено рухається до переозброєння армії за стандартами НАТО. І цього тижня на саміті Альянсу у Мадриді заплановано обговорення нового комплексного пакету військової допомоги нашій країні. Ми розраховуємо на, на цю підтримку. Наші сусіди, які вже є членами НАТО, можуть бути впевнені в Україні. Ми вже захищаємо спокій в їхніх домівках. Ми ніколи не відмовлялись від курсу на євроатлантичну інтеграцію. Та досі. На жаль, нам створювали тільки видимість відкритих дверей до НАТО, проте українська армія та весь український народ своєю мужністю щодня доводять, що наше членство тільки зміцнить північно-атлантичний альянс. Наша стійкість проявляється не тільки на полі бою. Ми відстоюємо не лише Україну та Європу. Ми є одним із гарантів світової харчової безпеки. І продовжуємо дбати про тих, хто від нас залежить. До війни Україна щороку експортувала понад 50 мільйонів тонн зерна, і чверть цього обсягу йшла в країни Африки. Однак зараз ми не можемо цього робити. Сьогодні Росія шантажує керівництво низки країн голодом та усю світову спільноту ще більшим зростанням цін на продовольство. Україна ж робить усе можливе для запобігання світової продовольчої кризи. Офіс президента разом з урядом продовжують наполегливо працювати над вирішенням проблеми експорту нашого зерна. Це відбувається у тісній співпраці з нашими іноземними партнерами. Зазначу, що цей пункт був на порядку денному і саміту Великої Сімки. Наші урядовці відпрацьовують додаткові логістичні маршрути. Але цього недостатньо. Ми маємо розблокувати наші порти. Сьогодні світова продовольча безпека залежить від них та безпечного судоплавства у Чорному та Азовських морях. Тут ми опрацьовуємо різні варіанти. Я підтримую постійний контакт з цього питання з генеральним секретарем ООН Антоніо Гутєришем. Офіс президента працює тут в тісній координації з МЗС. Міністерством інфраструктури, мінфіном, Міністерством сільського господарства та нашими військовими. Найбільшу загрозу російська зернова блокада становить продовольчій безпеці низки африканських держав. Водночас російська пропаганда звинувачує у дефіциті саме Україну. Днями я мав докладну розмову з нігерійським виданням Легіт та Кенійським ТУКо і мав нагоду пояснити, що це є фейк і неправда. Блокування постачань продовольства з України це не лише неринкова конкуренція, знищення та обмеження доступу до продовольства це злочин проти людяності. Росія має довгу історію використання штучного голоду як зброї та політичного інструменту. В 21-му сторіччі вона веде загарбницьку війну типову для колоніальних імперій 19-20-х сторіччя. Із геноцидом, знищенням мови та культури. Африканські народи знають, що це таке, і тому ми розраховуємо, що вони стануть на бік України. Сьогодні ми маємо насправді історичну підтримку наших союзників та чітке спільне бажання разом з Україною перемогти Росію на всіх фронтах. І ми вдячні їм за це. Народ України продовжує самовіддану боротьбу проти імперії зла за свободу і за наше майбутнє. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні.